вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, і як завжди, буде така. Ну і мені здається, в кінці цього буремного тижня, де було дуже багато і міжнародних подій, і ще більше нас очікує зовсім скоро в липні. Як би сказав так, час розібратися з диспозицією того, що очікує Україну найближчі часи, що відбулося. Ну, у нас міжнародка постійно, що називається, бурлить, але зараз знову черговий такий, знаєте, дуже багато подій відбулося, про які варто поговорити, і про всі ті події, які зараз відбуваються в світі. Ну, а у нас завжди, ви знаєте, в наших ефірах є людина, яку варто раз на два місці покликати і з нею хоча б подискутувати про це. А це пан Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин Київського інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Репетирував. А? На одному диханні. Красиво, а? Як в армії. Прямо, а ти так студентів вчи? Ні, я не вмію. Отставить, іще раз, да? На лекції, да? Хто не прочитає правильно, тот зачет не здасть, а? Пане капітан, як ти такий варіант? Нормально. Особливо твоїм китайським студентам, це була б реальна двіжуха. А до речі, як вони до тебе звертаються? Ніяк, професор. А, тобто ім'я не називають, так? Да? Ну, по-різному буває. Хтось може назвати, Ніколя. Хтось не впевнений, в них же. Вони ж ім'я, прізвище навпаки. Спочатку прізвище, потім є ім'я. Китайське. І якщо вони розбираються, правильно розберуться, як мене звати, бо я ж англійською мовою в переписці і всюди, спочатку ім'я, потім прізвище. А в китайській мові спочатку прізвище, потім ім'я. Ми, насправді, я не впевнений, що вони знають точно кожен чи кожна з них, де в мене ім'я і де прізвище, але це окей. Ох уж ти китайці. А потім ми питаємо, що вони хочуть. Вони навіть ім'я наче неправильно читають. Часто помиляємося з китайськими іменами і вважаємо, ну Сі Цзіньпінь же правильно. Ну, прізвище з ім'я. Ну, Сі Цзіньпінь. Ну, Сі Цзіньпінь, звичайно. Але не кожен скаже, що з цього ім'я, що прізвище. Ну, таке. А там є ім'я і прізвище. Я вибачаюсь. От, власне, те, про що ти кажеш. І ще пробіж. Ти мав би зараз сказати, про що з тобою говорити? Без побачення, все, ефір закінчений. Да. Іди, собака, хоч почитай, як читається прізвище. Ладно. Я от думаю, ну, напевно, давай все-таки розпочнемо з України, а потім вже дійдемо і до Китаю, бо там теж дуже багато є про що поговорити. У нас зовсім нещодавно Ентоні Блінкен їздив до Китаю. Мені здається, це дуже важливий візит. Не знаю, що там було, про це пан Капітоненко розкаже. Але давай спочатку про Україну. Зовсім скоро у нас саміт НАТО. Пан Зеленський у нас сьогодні вже, ну, чуть ли не публічно, він сьогодні вже в американській, європейській пресі пішла інфа, що він заявив, що якщо ми не отримаємо прямого запрошення в НАТО, я не поїду туди. З одного боку, у нас є слова американців, які кажуть, що вони вже майже близькі до компромісу. Там. І я так розумію, що там писала американська преса, що нібито нам щось запропонують навіть без ПДЧ. Що саме, не знаю коли, але без ПДЧ. І з іншого боку, ну, якісь там сюрпризи нам обіцяють. Коротше, що нам очікувати від цього саміту? Що нам очікувати від цього саміту? Прошу, тобі слово. Я б нічого не очікував особливого. НАТО і так робить все, на що ми можемо сподіватися в цій ситуації. Ми з тобою, скільки вже, півтора року, обмусолюємо це. Говоримо про те, що, принаймні я говорю, про те, що, мені здається, стратегія, яку ми обрали стосовно НАТО, давно ще, вона була, перше, не зовсім правильною, а по-друге, вона була не гнучкою і не враховувала реалії світу, що змінювався навколо нас. Ми вирішили повторити досвід європейських і неєвропейських країн 90-х, там, початку 21-го століття, які вступили в НАТО не стільки тому, що вони сильніше хотіли, ніж ми, що в них там більше відсоток громадян був за членство в НАТО, не всі навіть там проводили якісь дослідження, соцопитування. Просто це були інші умови, в іншому світі. Да. Ми із запізненням взяли цю риторику в дуже невдалий момент, коли на Заході почалась криза західного лідерства, Росія почала посилюватись, і регіон став дестабілізуватися. І, звичайно, що членство в НАТО було б для нас найкращою моделлю нашої безпеки національної. Так? Але... Ну, не можна будувати свою стратегію національної безпеки просто на прохання «візьміть нас до НАТО». Тобто дайте нам гарантії безпеки. Але щось нам дадуть? Завжди це прохання, воно буде зустрічатися з питанням в обмін на що? І для чого це нам?
І ми на це питання відповідь не те, що не знайшли. Ми її не особливо і шукали, і ми вважали, що чим голосніше і наполегливіше ми будемо просто говорити «дайте», тим швидше нам дадуть. А цього не сталося. Навіть зараз, коли умови ще раз радикально змінилися, і ми маємо справу з війною, у нас мало хто думає, судячи з усього, про те, якою може бути змістовна відповідь на це питання. Ми виїхати на риториці про те, що ми за вас воюємо, тому дайте нам членство в НАТО, мені і рік тому здавалося, не вийде, і зараз здається, що не вийде. Якщо поставити себе на місце країн-членів Альянсу, то вони будуть думати про те, заради чого брати на себе ризики численні, величезні, з якими сьогодні має справу Україна. Це питання було і до повномасштабного вторгнення перед ними. Заради чого, на випадку чогось там, брати на себе зобов'язання захищати Україну? В обмін на що? Сьогодні, коли війна вже йде, вона масштабна війна, масштабний конфлікт, і невідомо, коли він завершиться, це питання стало ще більш гострим для них. Що ми їм відповідаємо на нього? Ми вас захищаємо? Ні, ви захищаєте себе, і ви будете це робити незалежно від того, візьмемо вас НАТО чи не візьмемо, ви просто будете це робити. Ми можемо вам допомагати, і вони допомагають. Тобто, чому я кажу, що не треба якихось суперочікувань мати від саміту? Тому що навряд чи... А що за сюрпризи, от скажи, будь ласка? Навряд чи можна... Ну, якісь, можливо, нові формати допомоги, нові там обсяги чи форми, чи... СПДЧ, там якісь нові двосторонні угоди. Чи нам не потрібно, насправді, і це, я так думаю, що і в НАТО зрозуміли, і ми про це говоримо давно. Дуже просте питання. Є, знову ж таки, те, до чого я звертався вже не раз, проста схема відносин країни-патрони, країна-клієнт. Ми, країна-клієнт, залежимо від великих сильних держав, які нам допомагають, зокрема, воювати. Це було, знову ж таки, до повномасштабного вторгнення. Та сама проблема перед ними стояла. Що робити із клієнтом? Як його, з ним можна що робити? Нічого можна робити, домовитись за його рахунок із Росією, наприклад. Можна обрати шлях підтримки зброєю і грошима. Це наступний рівень, якого дискусії до вторгнення йшли переважно про те, чи варто на цей рівень повноцінно ставати. Першим, да, Трамп тоді нам надіслав, надав допомогу джавелінами, там, гвинтівками і так далі. Начебто стало, але цього було замало, дуже мало. Здебільшого нас підтримували грошима. Війна змусила європейців і американців, в першу чергу, перейти на наступний рівень, підтримувати зброєю. Не тільки грошима вже, а зброєю. Причому в масштабах, про які вони ніхто не думав навіть до початку війни. Ще наступний рівень, який називається союзництво, це про гарантії безпеки. І нам вже їх збираються ніби дати якісь, я так розумію. Тільки так от питання тому, дуже які... просте. Чи дадуть нам гарантії безпеки, чи не дадуть? Все решта це... Пануфляж. Ну, да. Як це оформити, як там якось риторику знайти, пояснити. Я іноді співчуваю таким людям, як Столтенберг, які роками змушені пояснювати одними і тими словами, переставляючи їх там по-різному. Одні і ті дуже прості самі думки. Тому його на посаді просять лишитися. Так, мабуть, він добре з цим справляється. Ті самі прості думки про те, що ми вас в НАТО поки не беремо. Ризики надто високі. Тобто, питання знову таке, зводиться до того, дають гарантії безпеки чи ні. Гарантії безпеки – це коли за нас воювати. Да. Я думаю, такого ми не отримаємо. Як це буде оформлено? До кінця війни, точно. До кінця війни, точно. І я, в принципі, думаю, що і після війни якоїсь серйозної потреби у НАТО давати нам гарантії безпеки не буде. Ну, хоча подивимось, це залежить від того, як воно закінчиться. А навіщо? Якщо ми переможемо, окей, навіщо? Ще одна країна, і ще з якої армії, яку можна використовувати в якості щита. І не тільки, до речі, вибачте, давайте я буду цинічно казати проти Росії. Що, Євросоюзу не потрібно мати свої збройні сили? Мати. Вони хотіли би. Це будуть наші збройні сили. О, так я ж не кажу, що вони будуть. Понятно, але я маю на увазі умовно кажучи. От, давай я зараз цинічно скажу. Давай. Франція скаже, дивіться, нам треба, щоб хтось в Малі поїхав. Ну, от, собственно. Так для цього є механізм миротворчих місій. Я тебе прошу, друже. Хто туди поїде воювати? Миротворчі місії – це не про війну, а от, власне. Як ми їздили, власне, Україна була і все одно це активним не те саме. Миротворцем. Ну, погодься, це не одне те саме. Можливо, але, знову ж таки, заради цього
Вони будуть рахувати. Вони будуть рахувати ризики, ціну, ймовірності поновлення війни, стан, в якому буде Росія і Україна після війни, свої інші проблеми в інших місцях світу, які там виклики і що для них треба. Тобто це буде дуже, дуже прагматичний процес. Як завжди. І зараз передумов для того, щоб нам давали ці гарантії в будь-якій формі. Чи членство, чи запрошення, чи якісь там особливо окремі угоди, я не знаю, як це може... А от, до речі, про це мова нібито йде. Шансів дуже мало, як мені здається. Але про це пише американська преса, що нібито якусь окрему угоду. Що там може бути, я не можу уявити. Тобто уявити щось додаткове в тій самій сфері, де ми зараз знаходимося, тобто надання зброї грошей, я можу. Нові обсяги, нова номенклатура, нові там схеми і так далі. Новий формат, там Рамштайн Плюс, чи Рамштайн 2, чи ще щось. Це я можу уявити. Перехід на наступний рівень, де нам дають гарантії безпеки, і ми стаємо союзниками, я уявити, на жаль, не можу. І взагалі мені здавалося, що навіть період з 14 по 22 рік, він нас зробив далі від можливого членства в НАТО. Тому що, тому що ризики зросли для них. Протистояння з Росією, можливо. А власне війна, вона цю тенденцію посилила. І я думаю, що дуже складне питання. Як на нього, як з ним бути нашому керівництву, ставати у позу, казати, ми вже стали в позу. Будемо, не поїдемо. Можна і так, це ні на що не вплине, бо американці змушені будуть нас все одно підтримувати. Не можна сказати, що це якось негативно вплине на перспективи співпраці з Україною. Можна так зробити, але за великим рахунком від цього вже мало що залежить. Слухай, а от ще один момент цікавий. Я читав там, це багато писали Європ, і, до речі, американська, європейська преса про таку дуже цікаву історію, що нібито нам можуть запропонувати. Америка нам, типа, нічого зараз конкретного не запропонує в плані гарантії безпеки, те, що ти кажеш. Але уважний момент. Тобто Америка нам запропонує там ще якісь дотори. От те, що Байден вже казав про десятирічні там якісь там угоди і так далі. Але, от дуже цікавий момент. Нібито європейці, конкретно французи, німці і навіть і британці, хочуть нам запропонувати якраз такі якісь гарантії безпеки і так далі. І нібито мова йде про те, що французи і німці думають уже про те, що все-таки те, що я тобі казав, що якщо Європа хоче бути все-таки геополітичною якоюсь історією, то їй треба потихеньку думати про свою потугу. І тому вони, в принципі, вважають, що вони вже можуть щось робити і не тільки під американською, типу парасолькою, тра-та-та. Як ти ставишся до цього? Це я не придумав, це я читав там, ну не буду назви. Цілком собі, я тобі скажу, поважні видання і далеко не тільки там французькі і німецькі. Як ти до такої версії ставишся? Я зараз книжку читаю цього Кларксу, нашого Top Gear. Огляд автомобілів на BBC. А, тьфу ти, господи, я зрозумів. Прикольно дуже написано, гумор такий класний. У нього там є глава коротенька про те, як європейці разом літаки будували. А, ну все, можна далі не продовжувати. Да, він гузує з них все, там дуже коротко, дуже яскраво. І це я зараз згадав те саме. Звичайно, які завгодно можуть бути ідеї у німців і у французів про те, що робити далі, як не те, щоб посилити оцю геополітичну складову в Європейському Союзі, а взагалі як залишитись в колі великих держав. Бо ця війна б'є по Європейському Союзу, б'є дуже сильно. Вона не просто, що близько до кордонів Європейського Союзу повномасштабна війна, і це проблема велика. Вона загострює протиріччя всередині, вона змінює баланси, там посилює Польщу, наприклад. Ставить проблеми перед тими саме німцями і французами такого стратегічного характеру, що є, що взагалі робити далі з цим всім. Я думаю, що в них немає відповіді. Оці рефлекторні речі, які Шольц озвучив минулого року про те, що ми переглядаємо відносини з Росією, збільшуємо. Вже переглянули, збільшуємо. Бачили доктрину нову? Це було механічно зрозуміло, що це дуже проста і очевидна відповідь. Да, змушені, звичайно, переглядати відносно з Росією. 50 років, як воно там, вандель-дуль-хандель, а тепер? І пообіцяти, та там різні були періоди. Ну, в принципі... Там були інші періоди, починаючи з Віллі Бранта, вони постійно дружили. Починаючи з Віллі Бранта, так. Так от тобі 50 років майже. Ну, не знаю. 70-80, 90-ті, 2000-ті. Так, все одно були нюанси. Були нюанси, які були і після об'єднання Німеччини, в 90-ті Росія була іншою за її зовнішньою політикою. Коротше кажучи, там... Ну. Але так, звичайно, що було дуже тісне співробітництво між Німеччиною і Росією. Вони змушені його переглядати. Обіцянка про те, що там додаткові гроші виділити на
оборону, ну окей, це теж зрозуміло. Коли вони будуть виділені, як це буде виглядати і до чого це призведе, ще велике питання. А поза цим якихось проривних перспективних ідей немає. Вони зараз платять за розрив зв'язків з Росією. У них економічно вони не дуже переконливо виглядають, особливо в порівнянні з Сполученими Штатами чи Китаєм. Вони далі стоять перед проблемою, що робити з Китаєм, який приблизно така ж сама проблема, яка була з Росією, тільки більше. Так само залежність від Китаю величезна, взаємна, і це дуже вигідний партнер, але політичні мотиви можуть цьому завадити. І відповіді на ці фундаментальні питання немає. Як перекрити відсутність цих відповідей ідеями доволі фантастичними про те, що давайте ми там якось придумаємо якийсь формат за участю України? Не знаю. Мені здається, що все це не те, що європейцям допоможе. І знову ж таки, уявити, що навіть незалежно від Сполучених Штатів, європейці хоча б в будь-який спосіб нададуть нам реальні гарантії безпеки, мені важко. Тим більше я не бачу потенціалу для цього. Ми з тобою вже це говорили. Я думаю, що єдина країна, яка може дати ефективні діючі гарантії, це США. Бо вона єдина, яка має достатній силовий потенціал. Європейців його просто немає. Ну, французи ще, я б сказав. Я б їх дуже не недооцінював, до речі, з точки зору армії. Французька армія, ну, інша справа, що ця армія не воювала вже скільки реально по-справжньому. Але армія, так, ну, скажімо так, от по показниках у них, чесно скажемо, вже друга армія НАТО. Не британська, а французька. Це вже саме НАТО пише. І не турецька. Турецька і близька за рівнем техніки, поки що до французької не дотягується, вибач, будь ласка. Турки вміють будувати великі, наприклад, бойові кораблі? Ні. Французи, ну і так далі. Літаки турків свої є? Ні. Ну і так далі, тому подібне. Там дуже багато. Електроніка своя турецька є? Ні, нема. Французів ціла контора, яка чи не найкращу оптику в світі. Ну нехай, не будемо сперечатися. Не думай, я не люблю французів. Я просто кажу, що крута армія насправді все. Потрібні сучасному світі потрібні великі економіки, великі гроші, особливо ті, які залишаються вільними після всіх витрат на те, щоб посилюватися. У європейців ну проблеми з цим великі. Ну це величезний ринок. Слухай, всі туди хочуть, всі хочуть з ними торгувати. Ринок величезний, так. Да. Але окремо взяті Франція чи Німеччина. Це є питання Євросоюзу, чи вони навчаться бути як єдине ціле, чи коли міжнародка, вони знову будуть розпадатися так на різні інтереси, як ти кажеш. Ну, так, да, ця проблема давно стоїть. Це найбільш слабке місце, вважається, що це найслабше місце Європейського Союзу, але в мене така підозра, що якщо є якесь те, що вважається слабким місцем, з яким десятиліттями нічого не роблять, то, можливо, воно не слабке місце, можливо, так воно має. А що з Угорщина? Скажи мені, будь ласка, от мені дуже, це ж таки твій такий цинічний погляд в хорошому сенсі. Тобто, ну, очевидно, що Угорщина робить речі, які не тільки про Україну мова йде, але речі, які просто вже реально дратують, це видно, їх починають потихеньку підрізати. Я не можу, і очевидно, і про це вже європейська преса пише, що, судячи з усього, Орбан от такі пачка компромата корупційного лежить в Москві і все. Ну, понятно. Що відбувається? Це найменша економіка Євросоюзу. Це навіть це і близько не Польща, знаєш, з якою ну попробую побадатися. Тобто, що таке Угорщина при всій повазі з точки зору економіки? Повністю дотаційна країна. От така армія, скільки там? 4 мільйони населення. Чому рот не закриють? Я вибачаюсь, не тільки по українському питанні. Чим не можна сказати, ей! Чи ти маєш на увазі, що не можна, тому що другі скажуть, Ні, не можна. Ну є механізм, вони ж про це погоджувались. Весь Європейський Союз побудований на консенсусі. Тому якщо навіть дрібна країна проти, знаходь аргументи, переконує, вміє щось на щось. Да, його. Інакше отримаєш. А він навчився, він досвідчений в цьому. Це насправді це перевага. І це те, чому і нам було б дуже добре вступити до ЄС, і до НАТО. Ми б могли б тоді... З усіх і воду варити сидіти, так? Ну, не з усіх, але не так. Але знаходити моменти потрібні. І використовувати її. Але, знову ж таки, Угорщина – це член ЄС і НАТО, а ми – це не член ЄС і НАТО. Тому, якою б вона не була маленькою, але за економікою всім іншим, я, до речі, ну, вона, звичайно, невелика, але ми теж не велетенська економіка і не дуже ефективна. І стаємо все меншою. Ну, я про те, скільки кажучи, вони вкладають євросоюзний бюджет, розумієш? Ну, да. Вони найбільш дотаційна економіка Євросоюзу. А для Європейського Союзу змінити правила для того, щоб знизити питому вагу дрібних країн, це, звичайно, буде скандал і це буде криза, бо невідомо, як на це відреагують інші країни.
Тобто ти хочеш сказати, що країни це Балтії не погодяться? Це буде перегляд основ. Не тільки країни Балтії, є різні держави, які є дрібними. І взагалі в Європейському Союзі традиційно, історично є оцей боротьба чи великі підозри. Великі, проти, вони намагаються захиститись проти можливої змови великих держав. Тому навіть якщо коли якісь там більш дрібні речі відбувалися в Європейському Союзі, наприклад, система там виборів до Європарламенту, яка давала пропорційно можливості більше заводити депутатам великим країнам, вона була предметом боротьби різних. Да? А тут, якщо раптом це як з ООН, або розпускати всіх і створювати нову організацію, або залишати все як є. Бо так само вигнати Росію з Ради безпеки складно, бо інституція вже сформована, правила є. Так і є. ЗОН там складніша ситуація, ти ж сам розумієш, що Радбез – це, по суті, просто клуб переможців у Другій світовій війні. Так. У власне, наскільки цей світ існує зараз, це велике питання. І тут взагалі велике питання. Взагалі, за великим рахунком, структура силова сучасного світу, вона змінилась, звичайно. Але основні впливові, вони там. Індія, звичайно, Німеччина, Японія, так. Але все одно. В них є можливості через інші держави, через коаліції там доносити свої інтереси. Тобто світ змінився, багато часу пройшло, так. Але закінчуючи тему Угорщини, мені колись один мій знайомий європейський дипломат, коли я йому теж задавав таке питання, що вообще происходит? Він сказав, чувак, дивись, органи йдуть і приходять і йдуть, а країна-то залишається. Десь такий підхід, ми посидимо, подождемо, воно йде, нічого. А що, нам Угорщину викидати це є сенато? Ніт. Ніт, да. Я чудово розумію такий підхід. Так це їх підхід і є. Проблема в тому, що за Орбаном може прийти хтось такий сам. І це цілком ймовірно, бо нещодавно, зараз просто це не дуже актуально, але не так давно розмови про те, що в східноєвропейських країнах є дефіцит демократії, чи погіршується якість демократії, послаблюються демократичні інституції, поширюється популізм, націоналізм і так далі, вони були доволі гучними. І це була тенденція, з якої, якщо Орбана прибрати, то не факт, що зміниться суспільна думка, настрої, і не прийде хтось такий самий. А якщо оцей же ж самий підхід європейський ми почекаємо, і що буде далі, і перенести на нас, то теж висновки будуть не дуже втішними. Вони і щодо нас теж можуть почекати, в принципі. І ще трошечки про Україну, а потім будемо вже дійсно переходити до великих країн, на держав, так би мовити. Ще один момент. Мене цікавить питання євроінтеграції. НАТО, окей, це понятно. Питання євроінтеграції. Там у нас ніби більше шансів чи ще чогось, але знову ж таки виходить президент Зеленський, говорить про те, що ми вже готові, ми все виконали. Потім виходить звіт Ради Європи, де написано, що з 7 формальних ознак, які ми маємо відповідати, виконано на 100% тільки 2. Інші там в різному ступеню готовності. Причому, чесно кажучи, ніяких претензій до цих висновків нема, бо так і є. Це, знаєш, я вибачаюсь, мені б теж з одного боку хотілося б поговорити про цинічних європейців, але з іншого боку, коли європейці прямим текстом пишуть, ребята, Конституційний суд має бути незалежним, має бути так, так і так. Ми виходимо, кажемо, а нєт, а от так, от вони кажуть, ні-ні, ребят, так не буде, треба от так. Ми кажемо, ми хочемо ЄС. Ввечері у нас на керівника АРМУ призначають людину, яку напряму пов'язують з прямо визнаними російськими агентами, там Дубінським, Деркачом, яка брала участь у цій всі інформаційній спецоперації. Європейці такі, окей, виходить голова МЗС Данії, виходить Кая Калас, яка наш друг і так далі, каже, ні-ні, ребят, з таким підходом ніяких окремих умов і спеціальних цих не буде по повній програмі. Це відповідь була, от як тобі здається, на слова Зеленського, чи ні, чи це співпадіння? Оце прямо на наступний день було. Я думаю, навіть без цього так би було, бо насправді про те, наскільки моя думка, наскільки складно нам вступити в НАТО, я на цьому вже зупинився. З ЄС мені здавалося легше. Рік тому, коли я думав приблизно, як може виглядати завершення війни, на яких умовах, то навіть якщо б ми відмовилися від членства в НАТО, то членство в ЄС мені здавалося якраз тим необхідним елементом, який, в принципі, влаштовував би всіх.
Для нас це були перспективи відновлення і хоча б якісь щось схоже на гарантії безпеки. А хто є в ЄС і немає його в НАТО? Для європейців, а? А хто? Разве є прецеденти такі, що люди, країна є в ЄС і її нема в НАТО? Ну, навпаки, да. Є, а так, щоб в ЄС і без НАТО? Це хто у нас такі є? Ну... Яких же нема? Ну, як? Вони ж не співпадають. Ну, навіть, справа навіть не в цьому. Ну, як? Ну, Австрія, наприклад. Так вона ж нейтральна, типу, вважає. А вона в ЄС? Вона в ЄС, не в НАТО. Швеція, поки що подивимося. Ну, кстати, теж. Фінляндія була. Ну, тобто, це ну, реально різні організації. Я про те, що мені здавалося, що членство в ЄС було б вигідно всім і нам. І це було б прийнятно для росіян, і це було б вигідно європейцям, бо в них же теж вони не можуть просто так нам усьому відмовляти. Вони розуміють, що проблема безпеки, побудови нової системи безпеки в Європі, вона є. Тому її треба побудувати якомога ефективніше і якомога дешевше. От якраз членство України в ЄС могло бути б оптимальним способом зменшення витрат, або принаймні контролю над цими витратами і більш ефективного з боку європейців. Взагалі, нормальне би рішення було в цій ситуації. Але це мені так рік тому здавалося. Зараз я бачу, що, ну, це предмет іншої розмови, що війна, яка затягується, вона, в принципі, до неї пристосувалася більшість гравців впливових, стейкхолдерів, називаємо це так. Тому європейці зараз, я відчуваю в їхній позиції повернення до того, що було до війни. Угу. Тобто членство в Європейському Союзі – це дороге, такої великої країни, як Україна, не кажучи вже про війну, це дороге задоволення для них. І тому є умови для цього. І в них є цілком, з одного боку, політичні речі, там різні підкилимові розбірки, хтось там за, хтось проти, борються за бюджети, за різні зміни, які кожна нова хвиля розширення тягне за собою в економічній структурі, там сільськогосподарські ринки, дотації і так далі. А з іншого боку, є прозорі формальні критерії членства, є копенгагенські критерії в принципі. Треба їх виконувати, Україна, ребята. Україна хоче претендувати на членство в Європейському Союзі. Вона має бути ринковою економікою, вона має бути стійкою, стабільною демократією, в неї має бути верховенство права. Самоврядування, суди. І в ній мають поважатися права меншин. І це не порожні розмови. Це те, на що вони реально звертали увагу роками. І ті реформи, які вони тут робили, вони були спрямовані на те, щоб все це забезпечити. Війна, вона покращує чи погіршує наше перформанс по цих основних напрямках? Як на мене, погіршує. Просто об'єктивно. Де? За часів війни мати... Ну, економічні проблеми зрозуміло. Мати більш ефективну демократію – питання. Мати захист прав меншин – теж питання. А мати верховенство права – ну, теж. У нас військовий стан, воєнний стан, так? Да? Да, тому війна, вона віддаляє нас об'єктивно від членства як в НАТО, так і в Європейському Союзі. І ми могли сподіватися на це тільки у випадку якихось надзвичайних рішень всередині Європейського Союзу самого, який для нас зробив і виняток з усього, що було раніше в його історії. Останній рік мене переконує в тому, що вони не готові робити такий виняток. А є наша провина в цьому? Що вони нас пустять, ну, ми не могли просто більше зробити. Вона, звичайно, є, ми б могли, мабуть, краще, але ми не змогли в умовах війни виконати їхні, їхні вимоги. Треба було влаштувати цирк з Конституційним судом? Ні, нам заважав це зробити? Ні, ну, речей, розумієш? Частину речей ми могли б зробити краще, звичайно, але в цілому... стати повноцінною країною, яка відповідає критеріям членства формально. Зараз ні. Війни, ні, не змогу. Ну, хоча б подати заявку, щоб мати можливість, розумієш? Так от, європейці, як на мене, винятків для нас вирішили не робити. Знову ж таки, вирішивши, що підтримувати нас на відстані, мабуть, безпечніше і краще. А тому у нас попереду звичні оці звіти, оцінки, робота над помилками, дорожні карти, це все таке, в найкращому випадку. І тому єдине, що для них, в чому вони в кращій позиції, ніж НАТО, це в тому, що набагато більше опцій для риторики. Якщо НАТО все закінчилось, треба просто пояснювати, чому ми України не беремо. Там раніше було двері відкрити, але не беремо. Ну, почекайте, зараз бачиш сюрприз, там ще щось. А європейці можуть говорити, що так, от виконати ці умови, і почнуться, можливо, переговори про можливий вступ.
Ну, почнуться переговори. Переговори можуть тривати десятиліттями. Тобто в них є ще простір для маневру, є де так би мовити, зробити вигляд, що є перспектива цього всього, і під цю перспективу стимулювати зміни в Україні. Але я думаю, що перспектива швидкого членства, про яку так багато говорили минулого року, коли нам дали статус кандидата, вона віддаляється. І я і в минулому році, звичайно, не вірив в те, що до кінця року, чи як там обіцяли, це нереально буде. Розпочнуться перемовини і так далі. А в цьому році могло би бути. От я єдине з тобою в чому не погоджуся, в тому плані, що ти вважаєш, що ми не могли зробити. Є купа речей, от вибач, я можу їх просто перерахувати чітко, на які європейці зараз нами вказують, які абсолютно не стосуються, до речі, що характерно, воєнних дій, війни. Тобто, ніхто ж нас не змушував влаштовувати 9 місяців клоунаду з Конституційним судом. І в результаті отримати знову від Венеційської комісії те, що говорилося постійно. І так з усім, ти розумієш? Зачем ви намагаєтесь це до влади намагати європейців? Ви думаєте, вони, вони пальцем ділені, вони це не проходили? Вони, зачем от це шулерство дрібне? А ми тут одного члена все одно комісії своєго посадимо. Ребята, камон! Так не буде це працювати, як з законами про олігархів. І потім ми отримаємо, ти ж бачив ці висновки Венеційської комісії. Слово в слово, що говорили? Ні, треба було показати, що ми тут самі умні. Слухай, я не розумію. Що? Таке питання теж провокаційне. Угу. Я розумію, що ми цілком свідомо і чесно хотіли і хочемо в НАТО. Бо це питання безпеки і виживання. Безумовно. А чи хочемо ми в ЄС? А чи хочемо, ми в ЄС? Я маю на увазі не нас з тобою. А от хто з українських президентів, хто почав використовувати риторику про ЄС на різних рівнях, а це почалося за Кучми, хто з них чесно і реально хотів зробити все, щоб вступити в Європейський Союз, а не просто... Риторичне питання. Ти маєш на увазі, що вони всі, це дуже зручно на цьому паразитувати, на цьому хорошо піаритись, а реально? Це ж стало питанням релігії для нас. Євроінтеграція, Європа, цінності і так далі. Окей, звичайно. Треба про це говорити, поважати і так далі. А для того, щоб робити реальні кроки, реформувати країну, я так думаю, що втрачати частину своєї влади для будь-якого з президентів українських, хто були, починаючи з Кучми, да. То чи потрібно це було їм? Янукович – це такий, ми це приклад... Ми це не згадуємо, нема сенсу. Ти хочеш його згадати? Ні, не те, щоб я дуже хочу, просто він реально, як на мене, яскравий приклад цього протиріччя. Коли з одного боку є риторика, яку він продає виборцям, а з іншого боку є перспектива, якщо справді змінити країну, втратити владу. І якими були його справжні... розрахунки тут? Я думаю, у всіх взять бабло, а потім включити Ігоря Валерійовича Коломойського і сказати, що долги дають тільки труси. Як тобі такий варіант розвитку подій? Можливо. І вийти в кеш, обов'язково, в кінці. Я думаю, тоді було б найкраще в випадку Віктора Федоровича. А що, ні? Він же так і робив. А ви дайте денег, і ви, і китайці ще давайте, китайці денег дадим. Він же, пам'ятаєш, коли він збирався продавати там Євпаторійський порт китайцям і так далі. Я думаю, він у всіх хотів взяти бабло і всіх намахати в результаті. І витівкиш, опять же, з кінця обов'язково. Це така своєрідна багатовекторність виходила. Ага. От якби була правильна багатовекторність, правильно розрахована і без того, щоб виводити в кеш і... Все про це таке, вже без сенсу говорити. Це Кучма про це любив розказувати, про багатовекторність. Знову ж таки, була інша, зовсім інший світ був. Тож би і воно. На жаль, в сучасному світі це нереально вже. І нема про що говорити. Да. Окей, добре, зрозуміло. Я насправді все-таки, вибач, я залишуся при своїй думці, в жодному разі там не претендую на істину в останній станції, що все-таки в багатьох моментах, якщо дійсно від нас віддаляється ця історія зі швидким членством, це наша сама помилка, в тому числі нашої влади. Треба, я от постійно згадую цю історію, коли мені один польський міністр на підпитку розказував, ми ж, здається, згадували тобою, коли він казав, що в 90-ті роки, коли нам казали стрибати на метр, ми стрибали на 3. Мені здається, образ прекрасний, зрозуміло. Тобто, нам треба було не трендіти про ЄС, а треба було брати і робити. І показувати, що ми готові вже краще всіх просто бути в Євросоюзі. Замість цього ми чим зайнялися? Опять же, дрібним, тупорилим шулерством. І ще й при цьому живучи за рахунок Європейського Союзу. Що треба мати в голові? Камон! Я не можу сперечатися з тим, що якби ми робили втричі більше на шляху реформ європейських, ніж в нас вимагали, то всім було б краще.
я не можу зрозуміти, хто нам цьому зважав. Навіть якби нас не прийняли нікуди. Нас би прийняли, бо варіантів би не було. Ладно, окей, а тепер переходимо до зовсім великого рівня, адже дійсно нещодавно Антоні Блінкен їздив в Китай. Дуже різні оцінки туди, що він там їздив, що вони там надомовлялися. Спочатку сказали, що все клас, позитивчик. На наступний день виходить Байден, каже про диктатора Сі Цзіньпіня. Китайці видають якусь таку гнівну філіпіку при цьому так, щоб нікого не образить. Ну, то це дуже цікаво відбувається. Що відбувається з цією всією історією, як це впливає на нас, і які там при цьому, останнє, що скажу і передаю тобі слово, бачу, що американські інвестори, це я прям знаю по своїх знайомих, реально всерйоз бояться війни Америки і Китаю. От без жартів кажу, бояться війни Америки і Китаю. Прошу тобі слово. Я думаю, що Байдену треба знаходити баланс між своєю передвиборчою риторикою, якою він вже почав займатися, і прагматичними довгостроковими інтересами США і взагалі міжнародної безпеки. Бо я так розумію, що він хоче повторити ту технологію, яка була на минулих виборах. Міжнародну політику зобразити в цілому всю цю картину в чорно-білих тонах, як боротьбу світлих демократій, їхньої коаліції проти авторитарного Китаю. І звідси слова про диктатора Сі і про багато чого іншого, якщо ми ще почуємо. Він, очевидно, думає, що на цьому була побудована його риторика передвиборча 3 роки тому. І він, очевидно, думає, що воно спрацювало. Він став президентом, але ми не знаємо, що саме, завдяки чому, але окей. Завдяки Трампу. Але тут в чому проблема? Мені здається, що Байден, для нього близьке сприйняття міжнародної політики, те, яке було за часів Холодної війни. Він тоді вже був політиком, тоді проходило його активне життя політичне, і він у цих координатах, в цих термінах і в цьому розумінні боротьби між великими державами там сприймає цю міжнародну політику. Вони знайомі для нього, тому він робить кроки для того, щоб всю цю сучасну реальність вкласти якось в ту схему. І воно непогано. І воно непогано вклеється. Ну як, в історії не буває повторення того, що було. Але суть то та сама. Гегемон, субгегемон, боротьба, полярний світ, многополярний, біполярний. Є багато відмінностей. Є відмінності в ядерній зброї, яка не така ситуація, як була між СРСР і США. Є відмінність в співвідношенні сил. Між СРСР. Що ти маєш на увазі? В тому сенсі, що між СРСР і США сформувався паритет. А між Китаєм і США його нема? Немає. Інша ситуація в сфері співвідношення сил. Радянський Союз ближче за все підходив до Сполучених Штатів за загальним силовим потенціалом десь за часів Хрущова. І при цьому це було відставання десь не менше, ніж вдвічі за основними показниками економічними. Да. Далі тільки збільшувалося воно. А Китай сьогодні потужніший, ніж був Радянський Союз. Ми з тобою про це дискутуємо. Інші технології. Коротше кажучи, багато чого. Потужніший, ніж Радянський Союз? Звичайно. А можна я з тобою не погоджуся? Вперше в житті. Звичайно. Про Радянський Союз. Нічого, що у Радянського Союзу був СЕВ. Тобто у Радянського Союзу був легальний механізм скидання, грубо кажучи, своїх там борг... Ну, вони їм не скористалися, але... Блін, де у Китаї стільки союзників? Друже, де у Китаї стільки союзників? Чому це... Де присутній Китай? І це не номінальна присутність Радянського Союзу, як розташовані континенти, військові проблеми, постійно там треба витрачати ресурси скоріше, а не отримувати їх з своїх союзників східноєвропейських, втягуватись в різні там війни, але це союзники. Інтервенції і так далі. Вони воювали за них. Хто буде за Китай воювати? Інтервенції і так далі. А у Китаї... Хто? Назви мені хоча б одного союзника Китаю. Та я не знаю, хто буде за нього воювати. Ніхто. Ні Іран, ні КНДР навіть за нього воювати не буде. Ми не знаємо. Назви мені хоч одну країну, яка за нього вмажеться в дві ж реальні такі військові. Хто? КНДР? Я не знаю. Почекаємо, дві ж побачимо. Я тобі кажу, що по тому, чим вимірюється сила держави, насамперед, це розмір економіки, частка економіки в загальносвітовій. Китай набагато попереду Радянського Союзу. Все інше похідне. Присутність в інших країнах, союзники чи не союзники, чи країни, які залежні від Китаю. Здатність його проєктувати, там, могутність в інші регіони, в Африку, наприклад, там, чи в ту саму Східну Європу до якого часу, не кажучи вже про Азію, про Центральну Азію і так далі. І
динаміка сама на користь Китаю грає. Якщо в холодній війні динаміка грала на користь Сполучених Штатів. Всі пишуть про те, що китайська економіка зараз дійшла до одного моменту найбільшого. І зараз Китай відчайдушно намагається її вирішити. Це ми побачимо, як будуть наступні роки, якою буде динаміка китайської економіки. Зараз вона краще, ніж Сполучених Штатів. Вона ж сповільнилась різко за останні 2-3 роки. Ми не можемо робити висновки на підставі даних за... Я не пам'ятаю, з приводу останніх 2-3 років, мені здається, що зростання валового продукту в Китаї вище було, ніж в Америці. Треба подивитися. Але попередні 40 років Китай дуже швидко... Порівняння з їх ростом немає на увазі. Їх зріст. Порівняння з їх цифрами, воно отак от виглядає. Так я порівнюю темпи китайського зростання з американським. Так, ти розумієш, наскільки американська економіка стартанула вгору зараз в 2022 році? Я поки що не бачу чисел, щоб це оцінити. Ну окей, будуть цифри. Поки що я бачу, що Китай дуже швидко, буквально протягом останніх 10 років, нас догнав американців за розміром економіки. А це результат попередніх часів? Не знаю, чого це результат, але такого співвідношення між СРСР і США не було ніколи. Радянський Союз, починаючи з епохи Хрущова, постійно збільшував відставання від США. Він був приречений. У Китаї такого немає. Побачу. Не кажучи вже про такі речі, як там населення, наприклад. Яке у них теж почало скорочувати. Да, але вони найбільша країна світу. Але вони набагато більше за цим, ніж Сполучені Штати. Коротше кажучи, це я до чого. До того, що Байден, як мені здається, його влаштовує ця схема. І він для американських виборців буде її ретранслювати, що є лідер демократичного світу США, який бореться за збереження порядку, заснованого на правилах, і виклик, яким бросають Китай і Росія. Та зараз не про це, так воно чи не так? Ця схема буде підштовхувати його до того, щоб називати диктатором китайські Сі, до того, щоб говорити про порушення прав людини в Китаї, про ревізіонізм і так далі. Але поряд з цим є прагматичні інтереси американські, які полягають в тому, щоб тримати протистояння з Китаєм під контролем. Для цього є всі підстави, тобто всі розуміють, наскільки ці країни є взаємозалежними, знову ж таки, на відміну від Радянського Союзу і Сполучених Штатів. Величезні ринки з величезним обсягом торгівлі між ними. Американсько-китайська торгівля, на ній тримається безпека і стабільність, і взаємна залежність від розриву якої, від загострення кризи і так далі, будуть втрачати обоє. І прагматичні, на більш такому непублічному рівні, на рівні візиту держсекретаря до Пекіну, це всі розуміють. Тому зараз для них дуже важливо знайти хоча б якісь точки дотику по проблемах контролю над озброєннями, по російсько-українській війні, по Тайваню, звичайно, по в цілому по ситуації в регіоні, в двосторонній торгівлі і так далі. Тому я думаю, що будь-які контакти на високому рівні між американцями і китайцями, вони про це. І вони дуже корисні. Ну, з точки зору тих людей, які не хочуть глобальної війни. Те, що це не буде заважати поряд займатися риторичними різними правами, ну, можливо, ну окей, нічого з цим не поробиш. Що для нас це означає? Ну, якщо світ перейшов вже, за моїм спостереженням, в епоху біполярності, вона сформувалась, два різні альтернативні центри сили, то далі буде наростати поляризація, тобто країни будуть розтягуватись по полюсах. Для нас це означає, що незалежно від того, яким будуть відносини між США і Китаєм, для нас це означає те, що у нас немає свободи маневру тут, ми стаємо проамериканською країною, чи вже стали. І в цьому сенсі для нас все стає простіше і більш визначеним. Далі залежить від того, чому ми зацікавлені в тому, щоб не було китайсько-американських загострень, тому що ми, якщо воно відбудеться, якщо вони не зможуть впоратись з завданням контролювати ескалацію і домовитись про це, ми будемо однією з арен протистояння. Далі сказати важко, бо насправді я не знаю точно, чого ми хочемо. Тобто, в чому наші власні інтереси полягають, як ми їх розуміємо? Якщо ми прагнемо до
відновлення своєї територіальної цілісності, повернення контролю над нашими територіями і готові заради цього воювати скільки завгодно довго або платити будь-яку ціну, тоді нам, в принципі, на нас не впливає стан американсько-китайських відносин. Ми чи так, чи інакше будемо це робити. Це може впливати на те, ну я теж не думаю, що це впливає на обсяги зброї, наприклад, які нам американці постачають. Ну, як якщо можливо, Тайвань. Це може впливати на те, яку допомогу надає чи не надає Китай Росії. Але до того, як це питання стане ключовим, китайська допомога для Росії, я думаю, що пройде немало часу. Бо зараз Росія виглядає так, що здатна воювати за тих умов, які є зараз. Чи створимо умови, за яких вона буде більше залежна від китайської підтримки, критично залежна? Ну, подивимось. Ну, і ядерка. Дуже важливе питання. Ми постійно, ну, я зараз наше політичне і не тільки військове керівництво говорить про ризик використання Запорізької атомної електростанції в якості ядерної зброї, по суті. При цьому ми маємо позицію китайців, які багато разів і в доволі жорсткій формі, до речі, говорили про те, що ні за яких умов ядерна зброя там тут не має бути використана і так далі. Що ти про це думаєш? І наскільки росіяни можуть в даному випадку піти по сценарію Каховської ГЕС? Це дуже відповідальна тема, як на мене. Куди уж би? Я особливо враховуючи Запоріжжя. Ми не можемо відкидати жодних сценаріїв і не можемо бути впевненими в тому, що все буде в порядку, на жаль. На жаль. І я пов'язую це не стільки з тим, що росіяни там з'їхали з глузду і не можна, як так мовити, покладатись на їхню раціональність чи будь-що. Так і є. Не знаю, в цьому не впевнений. Просто випадки типу такого, як був на Каховській ГЕС, вони доводять про те, що може бути що завгодно. Ексцес виконавця, просто якесь там головотяпство, чи як це називається правильно. Ну, я думаю, це було свідоме рішення. Просто питання тільки в тому, як саме вони хотіли зробити. І ну, свідоме таке рішення. Тут дуже, дуже багато факторів, які за нормального життя їх немає, а за умов війни кожен з них може привести, запустити ланцюг подій, які не контролюються далі, і призвести до будь-якої кризи. Тому той факт, що країни типу Китаю, Індії, взагалі міжнародне співтовариство проти різко, не може бути гарантією. Хоча в той же час, я думаю, що я не знаю суто військових аспектів цього, наскільки це вплине на хід війни. Ну, я не знаю, як саме. То я тут не можу коментувати. Але чисто політичні, мені здається, що, звичайно, буде політична ціна за це рішення. Але політична ціна була і за рішення по анексії Криму, і за рішення по повномасштабному вторгненню. І Росія була готова і заплатити. Якщо вони побачать якісь можливу користь від цього. Так, а яка вона може бути? Я теж не знаю. І це, власне, те, що мене підштовхує думка про те, що це все ж таки мало ймовірно. Я відмовляюсь розуміти, що хто китайці, ну от ти знаєш моє ставлення до Китаю, і так, але китайці, слід віддати їм належне, ну ти згадай, кожне засідання Радбезу там і Дзіньпіня до рівня там звичайного спікера кажуть, ні, за яких умов не має бути використано, ні за яких умов, це взагалі не тема для розмови, тра-та-та. Ну, невже росіяни їх не чують? Звичайно. Але теоретично нічого не заважає їм зробити так, як вони хочуть, навіть позиція Китаю. Ну, так, да, з одного боку, а далі що буде? Я не знаю, заради чого це може бути зроблено. Оце мені не дуже зрозуміло. Тому я сподіваюся, що це все-таки малоймовірний сценарій. Примусити цим Україну до переговорів ніхто не зможе. Я думаю, вони це розуміють чудово. Знову ж таки, я не знаю суто військових аспектів. Можливо, це може якось там принципово вплинути, зробити неможливим контрнаступ. Та ні, ну ти ж сам розумієш, що це неможливо. Але якщо ні, то тоді я не бачу сенсу. Тому я сподіваюся, що дай Бог. Буде нормально. Дякую тобі дуже за розмову. Це був пан Микола Капітонник, доцент кафедри міжнародних відносин КІМО імені Шевченка.
Ну, от черговий раз важливий погляд людини, яка часто дивиться на багато речей не так, як ми звикли, але тим цей погляд дуже важливий. Тому що я ще раз підкреслюю, культура діалогу в нашому суспільстві зараз дуже підважена. Просто, ну, діалог з ворогом – це одне, а його не треба. Але діалог на різні позиції мають бути теж. І, до речі, в діалозі потім, мені здається, можуть знаходитися найкращі рішення. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.